І знову неділя, і знову ми зустрічаємося з вами на YouTube-каналі Gessit.com, на який ви заходите, аби дізнатися щось нове зі світу ПК заліза та про все коло нього. Це свіжий випуск Gessit News, в якому я проведу вас по найцікавіших новинах за останній тиждень. А саме я розкажу вам про новий i9, який споживає понад 400 Вт та гріється більше ніж на 100 градусів. Про нові APU на 35 Вт від AMD та повернення Anti-Lag Plus від них же. Ще подивимось з вами на новий китайський процесор, а також я покажу вам ПК на базі суперчипа NVIDIA GH200 за 47 тисяч євро. І це ще не всі новини, що будуть в цьому випуску, тож заварюйте каву або чай і хоча б приєднуйтесь до перегляду. Intel Core i9-14900KS – це новий флагман від Intel, запланований до випуску всередині березня 2024 року, і він досягає неперевершеної частоти у 6,2 ГГц на продуктивних ядрах. Така потужність демонструє здатність процесора впоратись з екстремальними навантаженнями, хоча й вимагає передових рішень для охолодження. Адже температура може досягати 100 градусів за шкалою Цельсія при максимальних навантаженнях. А що ж призводить до таких температур? Правильно, споживання. А i9-14900KS споживає до 400 Вт. Зараз на своїх екранах ви можете бачити скріншоти тестів, що знайшлися у базі бенчмарку OCCT. Точні специфікації тестового стенда невідомі, окрім того, що платформа, на якій було випробовано Intel Core i9-14900KS, базувалася на материнській платі MSI MAG Z790 Tomahawk Wi-Fi із 32 ГБ DDR5 пам'яті. Під час випробування температура CPU сягала 101 градусу за шкалою Цельсія, а всі ядра функціонували на частоті до 5,9 ГГц. На жаль, деталей щодо системи охолодження надано не було. Intel Core i9-14900KS має при собі 24 ядра, 32 потоки в конфігурації, 16 енергоефективних та 8 продуктивних ядер, які у режимі Turbo Boost можуть розігнатися аж до 6,2 ГГц. Ну і після всього цього цілком очікувано, що разом з тактовими частотами в новинки зросте і показник TDP. До 150 Вт. Нагадую, що дайджест Gessit News виходить завдяки вам. Дякую за підтримку гривнею Gessit Fan, Юра і анонімний любитель песиків. Дякую за підписку на Patreon і Buy Me a Coffee Дмитрій, Саша Слюсаренко, SnailDog, DeaderDS та Someone. Паша Гатілов, особлива подяка за спонсорство і велике-велике дякую всім іншим, хто приєднався. А якщо ви маєте змогу та бажання підтримати вихід Gessit News, ласкаво прошу в опис під відео. Там ви знайдете будь-який сервіс на ваш вибір. Від Донателло та Патреона до Монобанки. І повертаємося до новин. Asus оголосила специфікації 35-ваттних APU Ryzen 8000 GE серії від AMD, які використовують Zen 4 ядра для CPU та RDNA 3 архітектуру для GPU. AMD раніше представила 8000 G серію своїх Ryzenів. Нова ж GE серія складатиметься з 6 моделей, і їх ви зараз можете побачити на своїх екранах. Згідно зі специфікаціями, топовий AMD Ryzen 7 Pro 8700GE матиме такі ж базові характеристики, як у Ryzen 7 8700G. Але чіп буде працювати на базовій частоті в 3,65 ГГц, що на 550 МГц нижче, ніж у 8700G. AMD очікують, що ці APU стануть ідеальним вибором для компактних міні-PC та офісних систем, пропонуючи високу продуктивність з архітектурою Zen 4 і RDNA 3. Також AMD працює над поверненням технології Anti-Lag Plus після її тимчасового видалення. Ця технологія сприяє зниженню затримки в іграх, і вона стала причиною ненавмисної активації античіт-системи, що призводило до бану гравців у популярних іграх.
У відповідь на проблему AMD випустила оновлення драйвера, яке видалило Anti-Lag+, але зараз компанія планує його повернення, так ще й з бонусами. Відмінність нової версії від попередньої полягає у введенні функції вирівнювання кадрів, що покращує синхронізацію і знижує затримку. Наразі невідомо, чи AMD знову спробує інтегрувати Anti-Lag+ на рівні драйверів або вдасться до впровадження через активацію технології FSR3, що дозволить розробникам ігор затвердити її використання і допоможе уникнути конфліктів та отримати підтримку в популярних проєктах. Anti-Lag+ наразі недоступний у графічних налаштуваннях, але планується його активація разом з іншими технологіями в рамках пресету HyperRX. Згідно з Френком Азором, головним архітектором ігрових рішень та маркетингу в AMD, Anti-Lag+ має повернутися вже дуже-дуже скоро. Підтримку технології буде обмежено новітніми графічними процесорами на архітектурі RDNA 3, тоді як попередні покоління продовжують підтримувати версію Anti-Lag без плюса. Лунгсон, це китайський виробник процесорів, оголосив про успішний реліз свого 16-ядерного процесора 3C6000 з підтримкою 32 потоків, маючи на меті посилити свої позиції на внутрішньому ринку серверів. За даними MyDrivers, новий процесор Lungson 3C6000 пропонує значні покращення порівняно з попередньою моделлю 3C5000, включаючи розширену сумісність з основними операційними системами, наприклад, такими як Windows. Lungson і надалі планує подальше розширення своєї лінійки, включно з процесорами на 32 та 64 ядра. І вже після цього жарти про «всі ми будемо ставити собі китайські процесори» не такі і жарти, особливо враховуючи, що Лунгсон розробляє нові процесори навіть під санкціями. NVIDIA ще торік представила нам інтеграцію CPU та GPU в одному суперчипі, який має назву Grace Hopper Superchip. Його створено для робочих станцій, призначених для роботи зі штучним інтелектом. І так, це точно не пристрій для масового споживача. Але команда GPT Shop так не гадає, і вона представила робочі станції для локального запуску мовних моделей штучного інтелекту на базі NVIDIA GH200. Цей настільний комп'ютер оснащено ARM-процесором Neoverse V2, у якого 72 ядра. Має 480 ГБ оперативної пам'яті формату LPDDR5X та вбудований прискорювач, який базується на NVIDIA H100 з 96 ГБ пам'яті HBM3. Існує також опція замовлення з оновленою версією NVIDIA GH200, яка включає графічний процесор із 144 ГБ пам'яті HBM3E. Нещодавно було опубліковано результати тестування цієї системи. В спеціалізованих тестах на процесорну продуктивність 72-ядерний CPU в GH200 продемонстрував вражаючі показники порівняно з серверними процесорами AMD EPYC 9754 та Intel Xeon Platinum 85-92+, відставши від них тільки в деяких задачах, які не адаптовані під ARM-архітектуру. Ну і вартість. Вартість простої конфігурації стартує від 47,5 тисяч євро. Прозорий корпус – ще 1000 євро, а варіанти з рідинним охолодженням взагалі починаються від 54,5 тисяч євро. І от, зважаючи на таку вартість, в мене лише одне питання. А воно точно потягне Crysis? Нещодавно на відомому YouTube-каналі Moore Slow is Dead було опубліковано неофіційну інформацію про наступне покоління графічних карт AMD на основі архітектури RDNA 4, що входитимуть до серії Radeon RX 8000. Опубліковані деталі вказують, що новинки будуть побудовані на чипах Navi 48 і Navi 44. Navi 48 передбачається як основа для високопродуктивної моделі Radeon RX 8800 XT або аналогічний, а сам монолітний чип з площею від 300 до 350 квадратних міліметрів буде виготовлено за 5-нанометровим техпроцесом.
Чип Navi 48 обіцяє продуктивність на рівні між Radeon RX 7900 XT та XTX, маючи 256-бітну шину для 16 ГБ імовірно GDDR6 пам'яті, що мають пропускну спроможність у 20 ГБ на секунду. А от Navi 44 в свою чергу забезпечить продуктивність між Radeon RX 7600 XT і 7800 XT. Виготовлений за тією ж N4P технологією, цей чип матиме меншу площу – близько 210 квадратних міліметрів і 128-бітний контролер пам'яті. Очікується, що частота роботи нових GPU буде варіюватися від 3 до 3,3 ГГц. Існують також передбачення, що найвищі в лінійці чипи Navi 41 і 42 можуть отримати пам'ять нового покоління GDDR7, але ця інформація поки що не підтверджена. Планується, що випуск нової серії відеокарт відбудеться з кінця 2024 року до початку 2025, хоча є розбіжності в термінах від різних джерел. У відповідь на зростаючу кількість скарг від користувачів та увагу з боку спільноти, Gigabyte Technology внесла таки зміни в конструкцію своїх відеокарт GeForce RTX 4080 та 4090. Користувачі та професіонали у галузі ремонту електроніки вказували на тріщини у текстоліті біля кріплення інтерфейсу PCIe. Такі пошкодження призводили до обривів у провідниках внутрішніх шарів друкованої плати, що робило відеокарту непрацездатною. Спочатку Gigabyte не визнавала цю проблему, однак під тиском громадськості та відомих блогерів компанія все ж оновила дизайн PCB у нових версіях своїх відеокарт, означених як 1.1, та в моделях лінійки Super, зменшивши розмір вирізу в текстоліті. Це було зроблено з метою усунення слабкого місця, яке спричиняло тріщини. Крім того, згідно з інформацією від користувачів, новітня конструкція включає покращення такі як більш потужна система VRM, що робить загальну конструкцію більш стабільною та зменшує ризик пошкоджень через кращий розподіл ваги. Важливо зазначити, що проблеми з тріщинами на друкованих платах не є унікальною лише для продукції Gigabyte. Інші виробники також стикалися з подібними викликами, тож пам'ятайте. Підтримуючі скоби, антипрогинні механізми, райзери та вертикально встановлені великі важкі відеокарти – твій бро для запобігання схожих випадків. І на цьому в мене все. Начебто всі цікаві теми я зачепив. Якщо ви теж так вважаєте, то залишайте під відео свою вподобайку. Можете також написати в коментарях, яка новина для вас була найцікавіша. Обов'язково підписуйтесь на Gadget.com, якщо досі ні. І не забувайте, що якщо ви маєте бажання та змогу, ви можете підтримати вихід дайджесту Gadget News. Всі можливі опції та лінки ви можете знайти в описі під відео. І ще раз вам дякую велике за увагу і до зустрічі через тиждень.